ж така санітарочка, да, я побачила. Ну, насправді це героїня мого вірша, бо навіть вірш називається інакше. Він називається «Травнева балада». Але це один з моїх дуже ранніх молодих віршів. Це вірш про любов. І Іван Малкович, який був і видавцем, і упорядником, він видавець, він думає так більш-менш комерціально. І це один з моїх найбільш відомих творів, тобто те, що називається «Evergreen». Наприклад, у Небурака вийшла «Літаюча голова», це його найвідоміший твір. У Андруховича «Листи в Україну». У Наталки Білоцерківець вийшла книжка, яка називається «Ми помремо не в Парижі». Це її дуже відомий вірш. А у мене «Санітарочка рає». Ця збірка – це вибране. Хоча написав я небагато, і тому тут велика частина взагалі моїх віршів. Більше половини, я думаю, відсотків 80. Але укладав її Іван Малкович. І до неї увійшли як мої дуже ранні вірші, тобто коли я мав 22-23 роки. Так і вірші написані ось торік, позаторік, навіть цьогорічний є, один чи два Іван узяв. Тобто це такий широкий діапазон, щоб побачити, от який поет ірванець. Тут хто захоче побачити, бере цю книжку, купує її і бачить, який поет ірванець. Я була впевнена, що ви щодня пишете. Ви щось побачили, десь щось спрацювало всередині і пішло, і полилось. А ви маєте рацію, але я пишу щодня, але ж я не публікую того, що пишу щодня. Загалом я намагаюся тримати себе у формі, знаєте, як ото скрипаль мусить пограти 2 години, футболіст мусить там скільки, 200 разів набити ногою м'ячика. Я мушу щодня якусь імпровізацію, якусь епіграму, скласти на когось із друзів чи на якусь життєву ситуацію. І відповідно, але це просто тримати себе в формі. І я відрізняю. Тобто я пишу і політичні сатири, і якісь епіграмки, але я інколи пишу і серйозну лірику. Взагалі в молоді до поезії таке своєрідне ставлення. Той, хто пише, тому це цікаво. А той, хто не пише, той не цікавиться взагалі поезії. Не читає і не знає, ну, що це таке, напевно, як воно може вплинути. Це було питання? Так, ви вчите просто. Значить, не тільки в молоді, у старших людей теж своєрідне ставлення до поезії. Хто читає, той розуміється, а хто не читає, той не знає і йому не треба. І це стосується людей від 5-6 і до 90 років. Так що це не тільки молодь. Інша справа, що молодь більш відкрита взагалі на зміни, на нову літературу, на нове мистецтво, на нове кіно, на нову музику. Завжди більше відкрита молодь. А ставлення, ну, в середньому шанувальників поезії однаково і серед 20-літніх, і серед 70-літніх людей, повірте мені. Більшість своїх віршів я пишу одразу в голові відсотків на 95. Тобто у мене чернеток, як таких, немає. У мене з молодих років є чернетки на машинці надруковані, і там поправлено, може, одне, два слова, а може, одразу начисто. Оце мої чернетки. Але деякі вірші є в блокнотах. Не всі, але багато. Десь в педучилищі, вже на старших курсах, на третьому, на четвертому, я спершу писав просто епіграми на своїх однокурсників, а потім я спробував писати якісь, тобто не я спробував, вони в мене почали самі писатися, ну, щось таке схоже на вірші. Тобто я вже мав років 18. Те, що дошкуляло, те відтворювали десь, чи реагували на це, чи все-таки це був так, творчий політ? Дякую, гарне питання. Я, в принципі, я злободенний. Я пишу про те, що болить, правильно, про те, що дошкуляло, про те, що мене зачепило. Тобто я пишу вірш, якщо мені викликало якусь от реакцію, якась подія. Досить часто так буває. Ваша дружина давала інтерв'ю, про вас багато розповідала. І, зокрема, про ваших жінок. Ну, тому що біля вас завжди є дівчата. Чи то, які пишуть вірші, чи навіть ті, які не пишуть вірші. Так, ну, найперше, пані Ірино, це свідчить про мою, скажімо так, традиційну орієнтацію. Було б дивно, якби це були хлопці. Хоча хлопці теж бувають в моїй компанії. То це юні таланти, які приходять до вас, можливо, за якимось досвідом, за тим, щоб почерпнути знання, чи то ваші фанатки такі, як то в класичному розумінні фанатизму? Ну, я думаю, є і ті, розумієте? По-перше, я багато панькаюся з молодими. Я веду поетичні читання в клубі «Купідон» у Києві. Я викладаю в Острозі, в академії на відділі творчості. І ось так їжджу теж, і за ці роки просто набралося якесь таке
товариством активних молодих людей. Вони вже є і в Рівному, вони вже є десь там, не знаю, в Тернополі, але в Луцьку є таке надзвичайно гарне об'єднання «Стендаль». Це молоді, енергійні, дуже обдаровані, талановиті і зовнішньо гарні дівчата, які сьогодні мені організували цей виступ. І, ну, я не знаю, ким їх вважати. Я вважаю їх своїми добрими друзями. Чи вони учні? Та ні, в останню чергу. Це просто друзі, які... У мене стерта оця вікова різниця. Серед моїх друзів є люди 18 років і навіть молодші. Ми просто, у нас гарні стосунки, їм подобається те, що роблю я, і я завжди з задоволенням їм показую свою творчість. Але є, так, є і молоді таланти, з якими я намагаюся щось трошки проводити роботу, і є, як ви сказали, шанувальниці. Я так зрозуміла, що ваша дружина, вона вже до цього дуже спокійно стала. Чи, можливо, десь на початках її зачіпало, що, от я пригадую, вірш ви їй подарували, не їй присвячений. Ну так, вона вже звикла. Крім того, моя дружина художниця. Я кажу своїм студентам, здебільшого студенткам, ніколи не одружуйтесь поети з поетами, бо це, ну, я, наприклад, не можу уявити, якби я був одружений, як би я міг бути одружений з поетесою. А ось суміжні жанри, художники, скульптори, тобто це дуже-дуже гарно. І ми не перетинаємось у наших творчих пошуках. А вона дуже талановита лялькарка, вона великий майстер, вона брала участь і перемагала на дуже престижних лялькових виставках в Україні, в Росії. Її роботи є в Америці, в Скандинавії. Вона робить текстильну ляльку, ну це те, що називається текстильна скульптура, doll art. Це не ляльки для забавки, тобто вона вміє зробити і мотанку, але її ляльки, вони інакші. Ну, на жаль, я не можу зараз показати, стягніть з інтернету. Ви вже багато років разом живете? Так, у нас було 22 уже повних роки шлюбу. Ну і далі, це далі триває, 23-й рік. Ну і не обійшлося ж, правда, воно шлюб і взаємно між людьми, вони тримаються, звичайно, на любові, взаємоповазі, але ж є і сварки, є якісь такі моменти, коли треба випустити пару, правда? Як у вас? Ні, ну напевно, за 22 роки було все, знаєте, це, якби я сказав, ні, ми в мирі і злагоді прожили 22 роки, то мені б не повірили ні ви, ні глядачі. І, ну всяке, ну це ж... Є така банальна оця приказка, що на віку, як на довгій ниві, воно так і є. Але важливе розуміння, тобто любов, повага, але розуміння. Розуміння насамперед, тобто вона розуміє мене, я розумію її. Оце найважливіше. А з чим у вас асоціюється Волинь? У мене Луцьк – це місто, де я, принаймні в центральній частині, я дуже добре орієнтуюсь, я знаю, що, де, як. Тобто це моє друге рідне місто. З чим він мене асоціюється? Дуже гарне, хороше, світле місто. Я люблю Луцьк. Воно затишне, воно має багато ось води, зелені, будинок скульптора, там далі ця річка, стир, ці всі корчі. Це все гарно, це все ось воно живе. Воно живе і воно ось таке сповнене природності. Почуття гумору у вас таке, що ви можете будь-яку проблему сприйняти зовсім по-іншому і подати її по-іншому. Можна посміятися навіть часом над собою. Почуття гумору є дуже важливим для повноцінної особистості. Тобто повноцінна особистість без гумору неможлива. Пам'ятаєте цей фільм про Мюнхгаузена, де герой говорить Янковського, усі на світі мерзоти і підлоти робилися і робляться з серйозним виразом обличчя. Я достатньо старий чоловік. Я пам'ятаю, як дяді і тьоті з серйозним виразом обличчя казали нам, товариші, ми будуємо комунізм. Де? Дяді і тьоті ще є. Вони трохи старші за мене, вони ходять, їм не соромно за те, що... А вони це казали серйозно, вони вірили в це. Ось тому я вважаю, що є святі речі, над якими не можна сміятися, але їх має бути мінімум, якомога менше. Тому що посміяне перестає бути страшним. Та на Леніна ж молились, не можна було там партія, Ленін, все це писалось не просто з великої літери, великими літерами. А хто зараз? Що зараз для вас той Ленін? Були люди, які кричали там, що Ленін святий. Ну і що зараз? Лежить той трупик на Красній площі. Тобто, чим менше з фальшивої святості, тим краще. А тепер сучасної молоді, ви з молоді спілкуєтеся, хто має бути, хто може бути, що вони кажуть, на кого вони рівняються? Ну, насамперед, дуже важливо, ми говорили про фальшивих ідолів, з тим, що повертаються ідоли справжні. Тобто не ідоли, вибачте, а герої. Герої України, герої, які віддали за неї своє життя. Їх багато.
і Коновалець, і Бандера, і замучені Стус, Литвин, Тихий. Ось це наші справжні герої. І ці особи мають бути шанованими і святими. А ідеал – Україна. Нормальна, красива, розумна, багата, сильна Україна. Ось ідеал. Її ми маємо збудувати. Оце ідеал.